клопотанням перенести підготовче слухання у справі до суду звернулася представник відповідача Тернопільської міської ради Аліна Сухарська. З урахуванням того, що мною лише вчора було отримано пояснення Тернопільської обласної ради, і для забезпечення можливості надати свої заперечення на це пояснення від 29.05.19 номер 07/573, прошу суд для дотримання принципу змагальності та рівності сторін відкласти підготовче провадження в межах строків, які передбачені статтею 177 ПК України. Представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган та представник третьої сторони, керівник Тернопільської обласної аптеки номер 78 Ольга Жаруха, не заперечували. Дякую. Суддя у справі Надія Бурда сказала. Клопотання по результатах даного судового засідання, враховуючи подане відповідачем два клопотання, так, і незаперечення зі сторони наявних представників інших учасників судового процесу, в даному судовому засіданні суд виносить протокольну ухвалу про задоволення клопотання відповідача 2 і відповідно про відкладення підготовчого судового засідання. Наступне підготовче засідання у цій справі суддя Надія Бурда призначила на 12 годину 13 червня. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.